Справа за заявление за сутки дала Эдуарда Николаевна Судова Ольга Николаевна представники Николка Руденко Анатолій Петрович. Руденко є, так. Дальше. Представник Новіков Сергій Леонідович. Так. І Вілінська Анастасія Петрівна. Вілінська. Немає Рабутиної і Федка. Так. Так. І в нас з'явилися представники органу підпитування. Представники органу підпитування Андреєнко і Хрестович Парасимович. Так. В минулому судовому засіданні ми вирішили перерву, в тому числі для з'ясування питання щодо підготовки висновку спеціаліста. Представник Николенка, що з того приводу сказати? Так, Ваша честь, в нас є заключення комісійного огляду директора ТМО психіатрії та колегії комісії, тут багато підписів, печатка, що діагнозу шизофренії немає. Оголоси. Ну, дайте його. Тут оригінал. Навіть було оголоси. Є копія для того, щоб ми надати заінтересовану особу Власюк і представникам органу опіки піклування, тому що вони будуть знати, що це зависить, тому що ми на це питання будемо зараз розуміти. Ваша честь, якщо дозволите, я можу оголосити. Не треба. Добре, дякую. Представник Николенка, ви просите приєднати до матеріалу справи, це висновок, так? Так, Ваша честь. Николенко, ви підтримуєте? Так. Представник Николенко, почергово називайтеся. Руденко Анатолій Петрович, представник апеліанта Николенка. Я підтримую приєднання до справи. Важливо. Представник Вілінська Анастасія Петрівна також підтримує приєднання до справи. Власюк, заявник. Ваша думка, ви ознайомилися з цим заключенням? Так, я ознайомилася з цим заключенням. Я не возражаю, щоб воно було приєднано, але в мене є сумніви, ну, якби, в отриманні цього заключення. Що ви маєте на увазі? Значить, що я маю на увазі? Що, отримання висновку обґрунтованості, об'єктивності, правильності висновку. Що ви маєте на увазі? Я маю на увазі те, що
Значить, у мене возникли сумніви з приводу отримання довідки, на основі якої виписаний цей матеріал, от, ну, ця довідка, заключення комісійне. Тому що, по-перше, вони не являються експертами всі ці. По-друге, у мене є сумніви, що вірніше, у мене є підстави стверджувати, що відбувався тиск на лікарів з боку представників Романа Едуардовича. Ну, ви не заперечуєте проти приєднання цього документу, разом з тим ви ставите під сумнів. Я ставлю під сумнів, орієнтованість і повноту і об'єктивність цього документу в зв'язку з тим, що вважаєте, що на експерт на спеціалістів здійснювався тиск. Так? Правильно ми розуміємо? Так. Правильно, добре. Присягайте представники Романа. Вони кожного документу вам заслухавши думку учасників судового розгляду та порадившись на місці, суд ухвалив задовольнити заявлене клопотання, приєднати до матеріалу справи копію заключення комісійного приводу ТМО психіатрії в місті Київ від 23.06.2016 року відправлено до лікаря. Так, в зв'язку з наданням цього документу, приєднання до матеріалу справи, які будуть ще заяви клопотання Ніколенко представників? Також ще в мене буде клопотання про допит свідка. З'явився ще один свідок, Олесюк Анатолій Михайлович, це колишній чоловік Олесюк Людмила Едуардівна, який багато років з нами проживав. І я хочу, щоб його допитав. На предмет чого ви просите його допитати? Справа в тому, дана особа проживала багато років, вона бачила... Багато років, уточніть, конкретизуйте. З 97-го року він проживав. Він бачив, як Людмила Едуардівна до мене ставилася, як вона мене годувала, чи запіхувала вона мене до психушок, з яких мотивів вона до мене так ставилася, чи била вона мене. Васюк Володимир? Анатолій Михайлович. Анатолій Михайлович. Добре. І ще одне в мене клопотання теж про, на підставі 39 статті Цивільного кодексу про відшкодування шкоди. Можна клопотання? Зараз ми це клопотання не вирішуємо. Давайте ми поки що ці процедурні клопотання відшкодування шкоди. Це, ви знаєте, що це по закінченню може бути. Ну, справу ще можна приєднати? Можна. Приєднувати можна. Що ви просто приєднали? Здається, приєднати... ви таке, здається, минулого разу? Ні, тут змінено. Тут трохи змінено. Що саме змінено? Відшкодування змінено, обґрунтовано. Добре. Озвучте його. Що саме? То, що я в вимові своїй чи ходжу? Так, так. В вимові це, значить, прошу суд стягнути з Голосіївської районної місті Києва державної адміністрації моральну шкоду за порушення моїх конституційних прав органам опіки і піклування Голосіївської районної держадміністрації. І друге, це стягнути з Голосюк Людмили Едуардівни теж моральну шкоду, завдану поданням на обґрунтованого позову та безпідставним проханням визнати мене недієздатним та призначити опікуном та здійснення виконання обов'язків опікуна. Про невиконання обов'язків органу опіки є в матеріалах справи їхні відповіді, на які вони ссилаються і вказують, що вони нічого не зобов'язані робити. Добре. Представники стосовно заявленого клопотання про виклик свідка, приєднання до матеріалу справи та вирішення питання про стягнення відшкодування моральної шкоди. Я по кожному, по першому питанню, я вважаю, що його слід задовольнити, тому що я в попередньому засіданні говорив, що не було підстав для заявниці, для подання заяви про визнання, але були мотиви. Саме цей свідок нам зможе прояснити мотиви, з яких заявниця подавала це незаконне заяву про
позбавлення мого довірителя дієздатності. Я не буду скривати, що я хочу коротко пояснити свою позицію суду. Я знаю, що Роман зараз подає заяву в прокуратуру про притягнення його мами до кримінальної відповідальності. Я не зовсім, може, розділяю таку позицію. Я хочу сказати суду, вона його мама. Яка там не зроблена була якісь помилки, вона його мама. Вона забрала цих дітей з дитячого будинку. Я впевнений, що якби вона не забрала, була б у них доля набагато більша. Але дані її дії, вони ставлять під сумнів її адекватність. І я буду після засідання ставити питання про призначення саме експертизи його мами і встановлення опіки над нею вже за сторони. Значить, тому я вважаю, так, що для того, щоб вияснити суду, чи були підстави для призначення недієздатності Романа. Нам свідок це повністю пояснює. Я коротко знаю так історію. Дякую, присядьте. Представник Новіков, ваша честь, прошу підтримати клопотання Ніколенко Романа та залучити до матеріалів справи. Залучити до матеріалів справи, у нас там подвійне клопотання про відшкодування моральної шкоди і про про допит свідка і відшкодування матеріальної шкоди. Ну, обидва клопотання залучити до матеріалів. Ну, викликати свідки і задовольнити, да. Зрозуміло. Представник Мілінська. Мілінська Анастасія Петрівна, прошу залучити до матеріалів справи обидва поданих клопотання. І про залучення свідка, і про моральне відшкодування. Я хочу надати суду документ, із якого видно, що з 2002 року я знаходжусь розлучена з даною людиною, тому я не знаю, який він може надати свідки. Свідчення розлучення проходило дуже тяжко, він негативно впливав на дітей. Зараз він може мені просто мститися може людина, тому що те, що було, ось я можу надати документ, копію свідоцтва про розлучення, що я з цією людиною розлучена з 2002 року. І якщо можна, я пояснення хочу надати, мотивації подачі заяви своєї. Хочу подати письмове пояснення, мотивації написання своєї заяви про визначення Романа дітей. Це ваше право, ви можете надавати якусь такі письмові заяви. Що за зміст цього пояснення? Ми просто можемо надати для ознайомлення. Мотивація. Це може вона оголосити. Да, нічого ми не будемо оголошувати, ви ознайомитесь, тому що ми займемо ближній час. Це право сторони надати письмові усні пояснення. Ми не можемо її навіть. Копії є, ваша честь? Ваша честь, копії. Я ознайомлення вам надав, щоб ви ознайомились. А захочете, ви зробите копію. Я хочу звернути увагу суду на те, що свідоцтво поки що присяг. Не пив, воно немає покажу. Представники органу опіки. Представники мені прозвітування, але не вона спеціально дивіна, а проти допиту свідка Васюк, деякі на прізвище, тут і батько, і народ суду, тобто якщо суд вважає за необхідне, необхідно допитати ще одного свідка. З приводу запитання щодо подавання моральної шкоди це заперечення, оскільки органи запитування Російської державної адміністрації на кожне звернення, на кожну скаргу, як з боку апелянта відреагували, надавалися письмові відповіді, проводилися акт обстеження житлових комун, тут можна долучити до нотаріальної справи всі звернення до відповідальної копії. Я пам'ятаю, що мене писається Олексійна на клопотання про допит свідка на розгляд суду, а про клопотання про стягнення моральної шкоди до приміщення. Можна коротку репліку? Ні.
заслухавши учасників судового розгляду, порадившись на місці, суд ухвалив задовольнити заяву на клопотання частково, приєднати до матеріалу справи клопотання про відшкодування моральної шкоди, задоволення клопотання про добробут свідка Васюк Анатолія Михайловича, відмовою з огляду, по-перше, на те, що предметом дослідження є законність обґрунтованість рішення суду щодо об'єктивного встановлення недієздатності Ніколенко, а також призначення йому опікуна, а не взаємовідносини сторін, його з матір'ю, тим більше з Васюк Антоном Михайловичем, як зазначила Васюк Людмила Едуардівна. Шлюб між ними було розірвано 2002 року, і ці питання були дуже неприємними відносини. Сторони, що ставить під сумнів об'єктивність цього показу, які доцінують взагалі цього показу, цього свідку для з'ясування обставин, що мають істотне значення для розгляду справи. Давайте краще повернемось до того питання, що у нас є більш актуальне. А це, як я звертав увагу в минулому судовому засіданні, на висновок експертів, і ми казали, що в нас передбачали, що буде надано висновок спеціалістів. В зв'язку з цим обговорилось питання, в тому числі, про можливість призначення в справі експертизи, чи то додаткової, чи комплексної судово-психіатричної, психолого-психіатричної експертизи. Тому, будь ласка, давайте це обговоримо питання. Оскільки в матеріалах справи зараз вже наявне, тому що ми з врахуванням приєднали заключення комісійного огляду, є два суперечливі висновки. Один висновок експертів, який по своїй вагомості має більш доказове значення, і висновок спеціалістів, ну, тим не менше, ми повинні йому дати оцінку, а оскільки є суперечність таких висновків, то відповідно привести до чогось, потім я кажу, відмови. І питання з'ясування особи її стану здоров'я, психічного захворювання, в зв'язку з цим визнання її недієздатним, ви ж всі розумієте, що це є компетенція спеціалістів-експертів. Тому, будь ласка, я хочу вас повернути до цього питання. Будь ласка. Називайтеся. Представник Ніколенко Руденко Анатолій Петрович. Я хочу оголосити моє клопотання про призначення повторної судово-психіатричної експертизи. І коротко аргументувати, чому. Цивільна дієздатність фізичної особи є важливою складовою її правового статусу, що дозволяє їй своїми діями набувати для себе цивільні права і самостійно їх здійснювати, а також створювати для себе цивільні обов'язки, самостійно їх виконувати та нести відповідальність у разі їх невиконання. Тому вирішення питання про визнання громадянина дієздатним чи недієздатним, поновлення цивільної дієздатності фізичної особи в судовому порядку є важливою гарантією захисту прав і законних інтересів громадян. Голосіївський районний суд міста Києва прийняв рішення від 1.7.2015 року про визнання Ніколенка Романа Едуардовича недієздатним та призначення йому опікуна з грубим порушенням норм ЦПК, гарантій Конституції України і вимог Європейської конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Рішення має бути скасоване як незаконне та відновлено стан, який існував до порушення прав Ніколенка Романа Едуардовича. У мене є припущення причин щодо подання заявником необґрунтованої заяви про визнання Ніколенка недієздатним. Ці припущення ґрунтуються на даних, виявлених під час дій правозахисником з нашої правди та журналістів по реабілітації Романа Ніколенка для відновлення презумпції невинуватості, дієздатності та психічного здоров'я. Як з'ясувалося, заявниця не є його біологічною мамою. Роман не знав цього. Саме це стало підставою, що заявниця оголосила прийомну дитину психічно хворою ще в дитинстві. Абсурд. Ми будемо добиватися покарання лікарів. З метою отримувати соціальні блага, розширення квартири, пенсії. Саме з цієї підстави вона взяла другу дитину. Органи піклування не реагували, що у заявниці не було умов і законних підстав для взяття дітей з дитячого будинку. Я не хочу ніяким чином пошкодити дітям, в тому числі і Роману, що вони отримувалися такі сім'ї. Але дії поступниці викликають у мене сумнів. У цій справі органи опіки і піклування, представники сидять, Голосіївської районної державної адміністрації проявив не просто халатність, а прямо сприяв злочину. Ми подамо.
Ну, давайте будемо більш лаконічно. Нас не можна слухати все, ухватити все в одному судовому засіданні. Це не то, що не можна. Не можна. Раз, два, розумієте? Не треба на 37-й рік. Нас стосується питання конкретного розгляду. Ну, будь у вас претензії до органу опіки піклування, будь ласка, звертайтесь до них з окремим позовом, говоріть про це, надавайте докази, але не обфажуйте в судовому засіданні те, що стосується конкретної особи, всі питання, які для даного розгляду справ не мають істотного значення. Хорошо, добре. Значить, ваша честь, я вже тільки коротко оголошу це. Значить, відповідно статті 1, частини 1 статті 240 ЦПК, питання про виклик фізичної особи, щодо якої розглядається справа про визнання її недієздатності, вирішується у кожному випадку судом з урахуванням стану її здоров'я. Однак суд копію заяви Ніколенко Романа не направляв та в судове засідання не викликав. Наведене свідчить, що у суду не було достатніх підстав для задоволення даної заяви і визнання Ніколенка Романа недієздатним та встановлення ним опіки. В зв'язку з тим, що судом неповно і неправильно з'ясовані обставини справи, його висновки не відповідають тим обставинам, порушені норми матеріального і процесуального права. Вважаю необхідним відповідності до статті 239 ЦПК скасувати це рішення і ухвалити нове про відмову в задоволенні заяви. Але для повноти і обґрунтованості такого нового рішення суду апеляційної інстанції і для усунення підстав для сумніву законності цього рішення і для унеможливлення перегляду в касаційному порядку вважаю за необхідне призначити повторну судово-психіатричну амбулаторну експертизу, проведення якої доручити закладу Український науково-дослідний інститут соціальної і судової психіатрії та наркології Міністерства охорони здоров'я України. Адреса: вулиця Кирилівська, 103, Київ, і телефон вказаний. До складу комісії включити провідного наукового спеціаліста Українського науково-дослідного інституту, кандидата медичних наук, судово-психіатричного експерта Каліщева Андрія В'ячеславовича. При необхідності проводити стаціональні обстеження, комісія може проводити стаціональну експертизу без додаткової ухвали суду. Комісії передати на дослідження матеріали цивільної цієї справи. Оплату здійснити за рахунок бюджету. Дозволити бути присутнім при проведенні експертизи учасникам процесу. Провадження у справі зупинити до отримання висновків експертизи. Я не посилався на відповідні статті Цивільно-процесуального кодексу і закону про судову експертизу, ну, розрахунку, що судді це добре знають. Так, почніться, які підстави для участі всіх кримських? Дивіться, ваша честь. Значить, приймати участь в проведенні експертизи. Розказую. Значить, є закон. Ви конкретно посилання на норму, значить, закону. Я посилаюся на норму закону. Закон про судову експертизу. Вказує, що експертизу. Стаття, номер, статтю. От ви мене піймали. Ні, почекайте, ви кажете, я не буду посилатися, але участь інших осіб проведення експертизи передбачена законом, хочете забороніть, значить, передбачено законом про судову експертизу, значить, здається, стаття 6, я можу помилитися, про те, що незалежність судової експертизи, значить, забезпечується правом участі сторін в проведенні експертизи. Ми являємося представниками сторони. Я не проти, якщо і заявник буде присутня на судовій експертизі. Не при дослідженні, а на експертизі на самому. Ми можемо її в залі судового засідання провести. Значить, я не проти, якщо орган опіки буде присутній. Всі питання поставити на розгляд експертизи. Такі чотири питання. Чи є Ніколенко Роман Едуардович психічно хворий в даний час і чи може він відповідати, чи може він відповідати за свої вчинки і чи є він чи адекватно він сприймає? Друге питання. Чи був Ніколенко Роман Едуардович психічно хворий в проміжку часу з 1
січня 2015 року до 1 липня 2015 року. І чи міг він давати звіт своїм діям в цей період? Оце обмеження такими часовими... Ну дивіться, в нас... Чим це викликано? Так. Для чого необхідно? У нас була експертиза проведена. Ми не будемо проводити зараз експертизу за весь його період діяльності. У нас є експертиза, яка була проведена у минулому році. Я не готовий зараз сказати, які матеріали наводилися експертизи на той час. Ну вони попадають у період з 1 січня 2015 року до 1 липня, коли було винесено рішення по цій справі. Цим періодом. Якщо сторони не бажають, ми можемо збільшити період. Наприклад, з 1 липня 2014 року до 1 липня 2015 року. Але експерти не можуть самі збирати. У нас матеріали справи. Наступне питання, яке ви хочете поставити. Перше, значить, я хочу 4 питання поставити. Два ми вже почули. Третє. От перше питання в мене на сьогоднішній день, чи він є хворий? Третє питання. Чим був Роман? Чи хворів Роман психічною хворобою в приміжок часу з 1 січня 2015 року по 1 липня 2015? Це ж друге питання. Третє питання. Ви сказали, у мене перше питання було, чи хворів він зараз, чи хворіє. І друге, чи може він зараз давати оцінку своїм діям? Ні, це все в одному питанні ви об'єднали. Чи... Хорошо, тоді друге питання у мене таке саме, як перше. Чи можемо відповідати за вчинення своїх дій та вчинків? Да. Чи був він в період з 1-го 2015 року, по перше, сьогодні? Да. І чи міг він надавати звіт своїм діям? Так, да. А третє питання? Ну це воно дає ми в два, моїх чотири ми перетворили в два. Я розбивав перше на хворий, не хворий, і давав звіт, не давав в той, в цей період, в той період. Ви кажете покладення витрат за рахунок бюджету. Чим це передбачено? По такого виду проведення експертизи. Ваша честь, в цивільних справах тягар на відшкодування судових витрат покладається на сторону. В даному випадку у нас Роман потрапив в скрутне становище. Він на даний момент не отримує ніде зарплати, його немає ніяких засобів. Щоб стягнути з бюджету, треба обґрунтування. На підставі чого стягуються ці кошти з бюджету, перераховуються на користь цієї експертної установи. А для того, щоб стягнути з бюджету, це як з казначейської служби, де ці передбачені витрати, на що нам послатися? Я зрозумів. Ваше честь, дивіться, я поставив питання за рахунок бюджету, я не сказав стягнути. Значить, науково-дослідний інститут у нас є державною установою. Вона фінансується з державного бюджету. Вони мають право, вони зобов'язані кожну експертизу виставляти рахунок, але вони мають право проводити це без виставлення рахунку. Так? Добре. Це ваше. Ну не то можна покласти знову на заявника, але якщо вона права. Так, звичайно, тягар на сторони, а на заявника ми покладемо. Відшкодування, так. Так, питання ваше зрозуміло. Ніколи не було. До цього питання у вас ніякого ставлення чи будь-яке? Ні, я повністю підтримую. Щодо бюджету я не знаю. Моя думка, що з бюджету не стягується, це взагалі робиться за кошти держави. Без його ухвалення суду. Зрозуміло, що думка теж. Підтримую клопотання і наполягаю на повторній експертизі. Скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до такого питання, поставлених питань і відповідно призначення експертизи такої, такій експертній установи, ну і щодо проведення повторної експертизи.
Білінська Анастасія Петрівна, представник Ніколенко. Моя думка також підтримати це клопотання. Чому? Тому що наразі, на жаль, немає більш об'єктивного визнавку, ніж рішення судової психіатричної експертизи. І це забезпечить вірність, да, рішення апеляційного суду і дасть можливість дійсно прийняти вам обґрунтоване рішення. Тому, так як висновок експертів, ну як ви вже сказали, да, не, точніше спеціалістів, Не узгоджується да, з висновками експертів, тому ну, це просто необхідність. А що саме проведення повторної експертизи? Розумієте, я вам назвав, що ми можемо, в принципі, ну, не можемо, а це передбачено ЦПК, ми можемо проводити комісійні експертизи, комплексні експертизи, додаткові експертизи, якщо експертом не з'ясовано якесь питання, яке потребує додаткового з'ясування. І повторної експертизи в тому випадку, якщо висновок експерта буде визнано необґрунтованим. Розумієте? З огляду на те, що зараз важко сказати про те, що висновок експертів, я маю на увазі, що це експерти є необґрунтованим, чи не задоцільніше було нам призначити саме комплексну експертизу, а не повторну експертизу. Ну, стосовно установи, тут можна теж говорити. Ви просили це призначити експертні установи Український науково-дослідний інститут. Інститут судової і соціальної психіатрії. Ось, будь ласка, передай. Судовий, ну так. Судовий і соціальний. Судовий соціальний психіатрії на онкології. Ну, можливо, з огляду на те, щоб не надавати ті самі експертні установи, щоб і їх не лише ставили становище і не ставить під сумнів проведення цієї експертизи цією установою, то можливо можна було б і призначити погодності. А от щодо повторної експертизи, чи не доцільніше було б призначити комплексну саме з участю психолога і психіатра, розумієте? Ну, можливо, є, до речі, долучити психологів, але чому саме судово-психіатрична експертиза? Тому що у мене, ну, насамперед викликає сумнів та судово-психіатрична експертиза, яка була проведена, тому що на той момент ми дивилися, да, що лягло в основу рішення судово-психіатричної експертизи, там дуже багато, називаємо це так, оговорів, да, на Романа, тобто там дуже багато посилань на зі слів матері, зі слів матері, зі слів матері. Це лягло в основу того судово-психіатричного рішення. Там медична документація досліджувалась, не тільки, і сам Роман був, проводилось його обстеження. Не проводилось, одне питання задали. Посидьте спокійно. Ну, тобто у мене, як у правозахисника, визиває сумнів та судово-психіатрична експертиза, яка була проведена. Тому ми наполягаємо на тому, щоб була повторна проведена судово-психіатрична. Саме на повторній, а не на комплексній експертизі. Як можу пояснити? Ну, все-таки на повторній, так. Я хочу пояснити, що саме на це. Дивіться, у нас порядок проведення судових психіатричних експертиз регламентується порядком судових психіатричних експертиз, який не змінювався з 94-го року ще поділ. Там розказано, що експертизи можуть бути одноосібні, комісійні і комплексні. Крім того, там дана друга класифікація – первинна, додаткова і повторна. Значить, в даному випадку чітко розказано, якщо первинна експертиза викликає сумнів у своїй об'єктивності, то суд вправе позначити саме повторну. Про проведення повторної призначається вже іншому складу судових експертів. Є у нас інша документація, яка регламентує заклади, в яких проводиться судово-психіатричні експертизи. І там чітко визначено, що саме Український науково-дослідний інститут судової експертизи є найвищою інстанцією, і йому доручається, як правило, самі складні судові експертизи. Я просив Каніщева, це право передбачено наше і положенням, що ми маємо право просити включення того чи іншого експерта до складу комісії. Чого на Каніщева? Каніщев – досвідчений експерт, він провів близько 3000 експертиз, в тому числі міжнародних. Його висновок я вже не зможу
підвергати сумніву. Ну, це моє право заявити його склад. Це великий сумнів. Значить, тому я прошу, якщо правильніше визнається, дійсно, я вважаю за необхідне призначити повторну, комплексну експертизу. Включити до складу, повторну, далі робите комплексну. Комплексну. Судову психологічну експертизу. Мені таку проводили, ваша честь. За рішення суду. Та якби була комплексна, тоді можна було призначати повторну комплексну. А якщо в нас була одна експертиза, то ми можемо призначити додаткову експертизу, повторну експертизу, або комплексну взагалі експертизу, а не повторну комплексну. Повторно. У нас комплексної не було, тому не може бути повторної комплексної. Давайте будемо вже заявник. Будь ласка, ваша думка. Я підтримую клопотання. Тобто, в зв'язку з тим, що у мене сумніви щодо висновку про зміну діагноза, виданого медичними працівниками мого сина, моєму сину, оскільки медичні працівники, які підписали цей висновок, не є експертами, і для підтвердження поставленого нового діагнозу та визначення психічного стану мого сина, прошу направити його на судово-психіатричну експертизу. Ви зрозуміли, про що ставиться питання? Про проведення повторної судово-психіатричної експертизи і виконання цієї експертизи відповідної експертної установи Української науково-дослідної інституту соціальної судової психіатрії. Ви не заперечуєте? Я не заперечую. Також хочу відмітити, що 30.10.2015 року тоже була проведена йому стаціонарна судова психіатрична експертиза центром судово-психіатричної експертизи, в якій було зазначено, що мій син за станом стаціонарна була ця експертиза, за станом не може усвідомити значення своєї. Ще до вас питання такого плану. Як буде призначена експертиза, то виникає необхідність надання медичної документації всієї, яка необхідна експертам, рано чи пізно експерти заявлять таке клопотання. Скажіть, будь ласка, а де знаходиться все? Так, і прошу для проведення судово-психіатричної експертизи, прошу витребувати медичну документацію з Київського психоневрологічного диспансеру номер 2, вулиця Верхня, 4. Київський міський психоневрологічний диспансер номер 2. Верхня 4 вулиця. Це документація? Це документація, так, да, вся знаходиться там. Саме цією експертною установою. Стосовно того, що в участі представників інших осіб, які заінтересовані в справі проведення експертизи, оплати експертизи, виконання експертизи конкретними експертами. З приводу виконання конкретним експертом Канішевим на розсуд суду, наскільки це буде об'єктивний висновок судового психіатричного експерта. З приводу участі під час проведення саме цієї судово психіатричної експертизи, то як представник органу опікування, тобто не може забезпечити свою явку, якщо таке навіть його задоволення, оскільки є дуже навантаженістю зараз постійний період, завантаженістю, оскільки є інші справи ще, які треба також приймати участь в розгляді судових справ. З приводу судових витрат, хочу зазначити, що відповідно до 86 статті Цивільного процесуального кодексу України судові втрати, пов'язані з проведенням судово психіатричної експертизи, вкладаються в першу чергу на ту особу, яка заявляє таке клопотання. Зрозуміло. Друге питання. Олексіївна, не заперечення проти проведення повторної психіатричної експертизи. Ну і згодна з моєю колегою з приводу зауважень пані Зрозуміло. Всі, хто суд виходить до речі. Липня проголошується вступна резолютивна частина 5 липня 2016 року. Колеги суддів судової палати цивільних справ апеляційного суду міста Києва стали виголошуються та суддю Радникової Соколової, пресекретаря Івченко, розглянувши в відкритому судовому засіданні заяву
представника Ніколенка Романа Едуардовича про призначення комплексної судової, вибачайте, про призначення повторної судової психіатричної експертизи у справі за апеляційною скаргою Ніколенка Романа Едуардовича на рішення Голосіївського районного суду міста Києва 1 липня 2015 року у справі за заявою Власюк Людмила Едуардовича, заінтересована особа органу опіки-піклування Голосіївської районної міста Києва державної адміністрації про визнання особи недієздатною, встановлення в неї опіку призначення опікуна. Керуючись статтями 146-144 ЦПК України, колегія суддів ухвалила призначити у справі за заявою Ласюк Людмила Едуардовна, заінтересована особа органу опіки піклування Голосіївської районної міста Києва державної адміністрації про визнання особи недієздатною, встановлення опіки та призначення опікуна. Повторно судову психіатричну експертизу, проведення якої доручити експертам Українського науково-дослідного інституту соціальної судової психіатрії та наркології МОЗ України, місто Київ, вулиця Кирилівська, 103, на вирішення експертів поставити питання, чи страждає, якщо так, то з якого часу, Ніколенко Роман Едуардович, 31.03.1994 року, народження психічним захворюванням, чи здатний з урахуванням психічного захворювання розуміти значення своєї віки та керувати ними на даний час. Чи потребує Ніколенко Роман Едуардович 31.03.1994 року народження за станом свого здоров'я встановлення опіки? В розпорядженні експертів надати матеріал цивільної справи. Зобов'язати Київський міський психоневрологічний диспансер номер 2 надати на вимогу експерту медичну документацію відносно Ніколенка Романа Едуардовича 31.03.1994 року народження. Попередити експертів про кримінальну відповідальність за статтями 384-385 Кримінального кодексу України. Обов'язок по внесенню попередньої оплати за проведення експертизи покласти на Ніколенка Романа Едуардовича. На час проведення експертизи провадження в справі зупинити. Ухвала в частині зупинення провадження в справі може бути оскаржена в касаційному порядку до Вищого спеціалізованого суду України з розв'язаним кримінальним справом 20 днів. Володимир Шевченко. Зрозуміло? Ми просто повторно. Експертам буде, як кажуть, видніше. Якщо це питання на радчі кандидатів говорить, яку призначати, амбулаторну чи стаціонарну, ми не можемо сказати, яку ви потребуєте проведення експертизи. Чи то амбулаторну, чи стаціонарну. Це питання на вирішення експертів. Якщо експерти вважають за необхідне призначити таку, якщо необхідно буде їм якісь вказівки суду, вони звернуться для цього суду. Я вас перепрошую. Це судове засідання закінчено. Ніколи, здається, в програмі адвокат білий. Ви говорили, що ви дуже хочете налагодити відносини. Мене кого немає. Але щось я не бачу, що у вас є таке бажання. Бо нема бажання опікуна. Відносно оплати ми вирішимо через міністерство, вони відстрочать, вони це вирішують, так? Це ви вирішуєте. Тільки там питання я трошки по-другому ставив. А вже, це суд чи потребує він врахування психічного здоров'я? Ви апріорі ви визначили. Ви не зобов'язані йти крапку кропу. Ми визначаємо, наскільки це є необхідне саме для з'ясування обставин справи. Я просто впевнений в цих експертах. Ми не вписували, ви як замітили, спеціально, якого експерта, щоб не викликало сумнів у сторін, що хтось має якісь, як кажуть, відносини з тим експертом. І саме найбільш об'єктивна експертиза буде в тому випадку, якщо взагалі нікого не буде там, окрім молодих.